Про ситуацію на Дніпропетровщині поінформував голова обласної воєнної адміністрації Валентин Резніченко. Цитую. «Тривожна ніч, ракетна атака під Нікополем. Люди не постраждали. Ситуація в області напружена, але стабільна та контрольована. Ворожих військ на нашій території немає. Дякуємо Збройним силам, теробороні та поліції. Все буде Україна». Про ситуацію також повідомив голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Він, зокрема, зазначив, з 3-ї години ночі і до 6-ї ранку на Дніпропетровщині була загроза атаки з повітря і сигнал тривоги. Але минулося без ракетних ударів. Нині в усіх громадах області все спокійно. Очільники вже відзвітували про стан справ. Кордони області по всім напрямкам під контролем Збройних сил України. Заходу ворожої армії на Дніпропетровщини не відбулося. Рівно три тижні держава бореться з ворогом, щодня наближуючи перемогу. «Слава українській армії», – написав голова Дніпропетровської обласної ради.